Мої вітання. Четвер, 8 серпня на календарі. В ефірі програма «Час» у студії для вас працює Каріна Риган і мої колеги готові розповісти про головні події цієї доби. Вирішення нагальних питань. Сесія Ужгородської міської ради. Літо. Пора кишкових інфекцій та отруєнь. Як себе уберегти? Екофільм-фестивал. Втілили задум загиблого захисника. Понад 202 мільйони гривень залучили агрогосподарства Закарпаття від початку дії державної програми «Є робота». Їм погодили 39 грантів за напрямками «Свій сад», «Своя теплиця» та виплатили вже майже 90% передбачених коштів, розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку ОВА Ольга Перепелиця. За грантові кошти підприємці можуть придбати саджанці дерев, насіння, необхідне обладнання, добрива. Також гроші можна спрямувати на заробітну плату тощо, зауважила керівниця профільного підрозділу ОВА. Ольга Перепелиця прокоментувала, що за кількістю схвалених заявок суб'єктів господарювання лідирують Берегівщина та Ужгородщина. Загалом погоджені гранти дозволять збільшити площу насаджень у регіоні на понад 500 гектарів. Площа під закладання 35 нових садів становить майже 533 гектари, під 4 теплиці – 5,2 гектари. Якщо говоримо про розподіл за культурами, то наші агрогосподарства планують закласти найбільше нових насаджень яблуні – це майже 265 гектарів. Фундука і волоського горіха – 214. 13 гектарів, лухини та чорниць – 33 гектари, зазначила директорка департаменту агропромислового розвитку ОВА. Закарпатська область практично упродовж усього терміну дії цих напрямків програми є беззаперечним лідером як за обсягами погоджених грантів, так і за площами багаторічних насаджень, що закладаються за грантові кошти. Зокрема, у цьому році суб'єктами господарювання вже погодили 4 заявки на створення садів. Нагадуємо, що подавати заявку на участь у програмі «Є робота» потрібно через портал «Дія». На створення або розвиток садівництва можна отримати від 140 тисяч до 400 тисяч гривень за гектар. Площа території саду не має перевищувати 25 гектарів. Грантова програма з компенсації вартості теплиці допоможе аграріям залучити до 7 мільйонів гривень. Ще понад 19,8 мільйонів гривень із бюджету Ужгородської міської територіальної громади спрямують на підтримку наших захисників. Проєкти рішень підтримали сьогодні, 8 серпня, на черговій сесії міської ради. Також депутати обговорили рішення, що стосується підтримки молоді та благоустрою громади. Більше про головне розкажуть мої колеги. 20 мільйонів гривень із бюджету Ужгородської міської територіальної громади спрямують на підтримку наших захисників. Таке рішення прийняли депутати на черговому засіданні сесії. Сьогодні питання номер один – це підтримка наших Збройних сил і інших підрозділів, які займаються обороною та безпекою нашої країни. Ми майже 20 мільйонів гривень сьогодні виділили з міського бюджету на потреби сил оборони. Тому сьогодні наше основне завдання – це і депутатів, і взагалі нашої країни – це підтримка Збройних сил. Тому сьогодні маємо щодня дякувати нашим Збройним силам. Це було основне питання, яке ми сьогодні розглянули у змінах до бюджету Ужгородської міської територіальної громади. Депутати підтримали рішення про перерозподіл коштів на комунальні потреби міста. Зокрема, на деяких вулицях планують замінити дорожні знаки та зробити капітальний ремонт дорожнього покриття. Під час чергового засідання сесії до депутатів звернувся начальник управління контролю за благоустроєм та дотриманням ПДР муніципальної варти міста. Ми працюємо на благо громади, працюємо для того, аби місто очищалося від поганого паркування, для того, щоб ми якісно могли здійснювати свої функціональні обов'язки, просимо підтримати збільшення штату на 10 штатних одиниць. Да, ми приносимо в бюджет міста маленьку суму, якщо рахувати, фактично з травня місця ми принесли більше 4 мільйонів. Своїми рішеннями міські обранці збільшили штат муніципальної варти на 10 одиниць. Проголосували також за програму розвитку фізичної культури та спорту у місті Ужгород, мета якої є створення відповідних умов для розвитку фізичної культури і спорту, фінансової підтримки кращих спортсменів і команд, покращення матеріально-технічної спортивної бази. Також під час сесії відзначили юного ужгородця Михайла Данила, який привіз бронзову медаль із чемпіонату України з боксу серед юнаків. Посвідчення. Так, тримайте. Видно? Краще сюди. Краще сюди. І вам грамота. Підтримуємо.
І тренер випробував кандидата на свій спорту. Дякую вам. Військовий, який проходить реабілітацію після важких поранень, отримав житло в Ужгороді. Отримавши інвалідність, чоловік уже не може бути на лінії фронту і поряд з побратимами звільняти від окупантів рідну землю. Але залишається героєм і членом нашої великої родини та буде завжди в строю. За участі керівництва краю, меценатів та підприємців, сьогодні ветерану передали ключі від нової квартири. Детальніше про перші враження нашого захисника та тих, завдяки кому вдалося подарувати житло воїну, розповімо вам у підсумковій програмі тижня 7 днів. В Україні зафіксована перша смерть від нового штаму коронавірусу – флірт. Жінка мала також супутні захворювання – цукровий діабет і ішемічну хворобу серця. Основним діагнозом була коронавірусна хвороба, оскільки вона мала всі симптоми, і це було клінічно і лабораторно підтверджено днями, повідомив директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Руслан Савчук. Повідомляється, що в Івано-Франківській області померла 80-річна жінка. В її організмі був субваріант флірт класичного штаму Омікрон. Новий кінофестиваль «Екофільмфестивал» вперше відбудеться на Закарпатті. Захід пройде у Куличеві 9-11 серпня. Проводить його команда громадської організації «Чисто.Де», яка вже кілька років успішно очищає Карпати від сміття, займається природоохоронною діяльністю та екологічною просвітою. Фестиваль матиме 4 основні напрямки – екологія, кіноосвіта, кінопокази та туризм. Під час фестивалю молодь та підлітки зніматимуть відео про природу та тематичний стоп-моушн-мультик під керівництвом професійних режисерів. Деталі вже у сюжеті. Любите подорожі, знімати відео, кіно та екологію? Тоді вам у Колочаву. А вже цими вихідними там стартує екофільмфестивал. Запросити на подію, яка покликана пробуджувати в нас екосвідомість. 9-11 серпня в Колочаві, в музеї архітектури та побуту «Старе село», відбудеться така особлива подія, на якій ми запланували кінопокази на екологічну тему, навчальні лекції, як з сфери кіно, так і сфери екології, і так само трохи глибинної історії культури. Під час заходу транслюватимуть «Просто небо» відеороботи на екологічну тематику вітчизняних та іноземних режисерів. А ще охочі самі зможуть взяти до рук камери та під керівництвом професійних режисерів навчатимуться знімати відео про природу та стоп-моушен мультик. Для підлітків можна буде дізнатися, як гарно зробити сторітел просто в соціальних мережах, і для людей, які вже більш практики в кіно, вони зможуть повчитися саме у практиків, які знімають таке не масове, а авторське кіно, і будуть досить відомі імена і в кіночастині, це і Сергій Буковський, і Міра Ойоторо. Відвідувачі зможуть послухати цікаві лекції, подискутувати на екологічну тематику. Чекають гостей також інтерактиви, ярмарок крафтових та екотоварів, дитяча зона, зони для відпочинку, прогулянки мальовничою Колочавою. Кінофестиваль провести взялися активісти організації «Чисто.Де», які вже кілька років успішно очищають Карпати від сміття, займаються природоохоронною діяльністю та екологічною просвітою. Мета організаторів заходу – через кіно закохати в природу ще більше людей. Кожен з нас живе в своїх клопотах, і ми часто просто не задумовуємося про природу, довкілля, якісь там виклики і так далі. І коли десь оце тобі ця інформація потрапляє, якимось чином, до мене дуже цікавим чином прийшло, це я теж раніше не сортувала. І тому я змінилася і вірю, що такі події, як тому ми об'єднуємо 50/50 в події, так, тому що ми хочемо тим, хто вміє знімати, розповісти і підсвітити, що можна говорити і про тему екології, і, наприклад, тих, хто знайомі в темі екології, але не вміють знімати. Організувати такий фестиваль мріяв Роман Жук, засновник ініціативи, який навесні 2022 року віддав своє життя за Україну на фронті. Тому також на фестивалі проведуть особливу конкурсну програму з подальшим навчанням та кінопремією імені Романа Жука на реалізацію творчого задуму на природоохоронну тематику. Прийом заявок відкриють одразу на фестивалі. На Закарпатті священник УПЦ МП підзаробляв на переправленні ухилянтів. Настоятель Веденської
Луганської церкви у селі Торунь проти єрея Федіра Голодняка на мікроавтобусі Volkswagen Transporter разом із 6 громадянами, 4 жителі Закарпатської області та 1 житель Київської області і 1 Донецької, були затримані на одному з блокпостів. Чоловіки та священник не змогли довести прикордонникам, що просто хотіли висповідатися темної ночі. Тож правоохоронці затримали їх усіх. Наразі на священника складено протокол. У центрі Ужгорода під час очищення каналізаційної системи однієї з багатоповерхівок виявили міну часів Другої світової війни, яку спершу сприйняли за звичайний шматок металу. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Закарпатській області. Зазначається, що на підозрілу знахідку натрапили під час проведення робіт з очищення каналізаційної системи однієї з багатоповерхівок. Піротехніки ДСНС ідентифікували предмет як протитанкову міну часів Другої світової війни. Боєприпас було вилучено та знищено встановленим порядком. Натрапивши на підозрілий предмет, не ризикуйте. Одразу телефонуйте за номером 101 або 102. Не торкайтеся знахідки, адже ваша обачність може врятувати життя, попередили у ДСНС. На Мукачівщині злодії сказали жінці, що її чоловік постраждав у ДТП, а коли вона вийшла, пограбували відчинений будинок. 5 серпня серед ночі до будинку 50-річної жительки села Страбичово прийшли двоє невідомих. Зловмисники почали переконувати жінку, що її чоловік потребує допомоги. Оскільки потрапив у ДТП неподалік дому, схвильована жінка одразу вибігла із помешкання та залишила двері відчиненими, чим і скористалися фігуранти. 31-річний місцевий житель, раніше судимий за наркозлочини, проник до помешкання та забрав звідти дві сумки із грошима на загальну суму 12 тисяч доларів та близько 30 тисяч гривень і втік. За скоєне йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Інфекційні захворювання – це розлади у людей, які спричиняють певні збутники – віруси, бактерії, паразитичні гриби, гельвінти чи патогенні білки. Особливо небезпечні так звані літні кишкові інфекції. Як уникнути кишкових інфекцій та як діяти при отруєнні, розповість Дарина Шафар. Літо, окрім очевидних приємних моментів, може подарувати безліч небезпек для здоров'я. Серед них – кишкові інфекції та харчові отруєння. Будь-які продукти – це середовище для розмноження бактерій та мікробів, особливо влітку, кажуть медики. Сезон кишкових інфекцій. Кишкові інфекції бувають як бактеріальні інфекції, так і вірусні. І зараз, в общем, досить великої актуальності набрала останнім часом така вірусна кишкова інфекція, як ротавірус. І також до цих кишкових розладів ми можемо віднести харчові отруєння. Харчові отруєння – це коли не сам збудник попадає в організм, а збудник попадає на якісь харчові продукти. Цей збудник розмножується і виділяє токсини. І іменно цей токсин впливає на дитячий організм. Під час спеки ми відчуваємо більшу спрагу і не завжди можемо випити чисту воду. Не завжди миємо фрукти та овочі, особливо це стосується дітей. Таким чином, можливе потрапляння до стравоходу патогенних мікроорганізмів, вихід, особиста гігієна та термічна обробка продуктів, наголошують лікарі. По-перше, звісно, всі санітарні заходи, там миття рук, миття продуктів, нормальний гігієнічний режим в хаті, але обов'язково нам треба, особливо в літній період, звертати увагу на харчові продукти, як ми їх зберігаємо. Окремо мають зберігатися сирі продукти, окремо мають зберігатися уже готові страви. Правильно має бути термічна обробка. Правильно треба розморожувати продукти, звертати увагу обов'язково на терміни зберігання. Час від зараження до перших клінічних проявів захворювання триває від кількох годин до 2-3 діб. Недуга починається раптово, з'являється нудота, блювота та діарея. Також можливий головний біль, слабкість та підвищення температури тіла. Легкі кишкові розлади, там блювота, понос, вони можуть якось організми самовідновлювальні системи, і вони можуть справитися самі, і батьки можуть першу допомогу надати, тобто зразу почати відпоювати дитину, щоб відновити кількість рідини в організмі, щоб відновити солі, є спеціальні розчини, порошкові розчини. Але якщо симптоматика протягом декількох днів не зменшується, потрібно негайно звернутися до лікарів, аби не нашкодити організму. Адже навіть звичайне отруєння може мати негативні наслідки для здоров'я, каже Віра Соловйова. Якщо дитина бліда, якщо дитина суха, якщо у дитини сильна спрага, але потім вона вже зовсім відмовляється від пиття, якщо вона не їсть,
якщо в стулі, в памперсі з'явилися патологічні домішки. Тобто, якщо ми побачили прожилки крові в стулі, обов'язково одразу треба звертатися до лікаря. Варто дотримуватися правил вживання та зберігання продуктів, особливо під час спеки. Не готувати багато страв наперед, в ідеалі одноразово приготувати їжу і з'їсти, або забезпечити їй безпечне зберігання. На Закарпатті за добу сталися дві смертельні ДТП. Перша трапилася вчора близько 18-ї години у селі Руські Геївці. 42-річний водій вантажівки МАН здійснював маневр заднім ходом і наїхав на 53-річного ужгородця, який лежав на проїжджій частині. Чоловік загинув на місці. Ще одна смертельна ДТП сталася близько 1-ї години ночі у селі Горінчево. 19-річний водій з Виноградова скоїв наїзд на 50-річного пішохода, який несподівано вибіг на дорогу. Потерпілий помер від отриманих травм. 68-річний чоловік загинув під час сходження на Говерлу. Гірські пошуковці села Видричка вирушили в район гори Говерла, де, за інформацією туристичної групи, під час проходження маршруту помер один з її учасників. Про це пише ДСНС. За попередніми даними, 68-річному мандрівнику з села Рокосово стало зле ще біля підніжжя, після чого він втратив свідомість та, попри зусилля людей, до тями не повернувся. Вже на місці представники поліції констатували смерть та разом із фахівцями ДСНС транспортували тіло до автомобіля екстреної медичної допомоги. Безпечне освітнє середовище, нові виміри безпеки, обмін досвідом між громадами. Саме про це говорили 7 серпня під час безпекової наради у Верхньокоропецькій громаді. На зустрічі були присутні представники сільської ради, поліції, ДСНС та всі, хто так чи інакше впливає на якісне освітнє середовище для наших дітей. Більше про головні напрацювання під час заходу у сюжеті за мить. 7 серпня у залі Верхньокоропецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбулася безпекова нарада. Головною темою зустрічі стало забезпечення якісних умов навчання та безпеки дітей під час освітнього процесу. У нас є 3 великі навчальні заклади, є 2 заклади, де є 11 класів навчання, є один заклад, який має 9 класів, і є ще малі заклади. Усього у нас є 12 населених пунктів, з яких у 11 є заклади освіти. Створення безпечного і комфортного освітнього середовища, забезпечення права на таке середовище – спільна мета органів державної влади, освітніх управлінців, правоохоронних органів, освітнього омбудсмена та всіх дотичних установ. Найбільше звертати увагу будемо на початок навчального року і безпеку учнів, щоб учні знали, різні вчителі мають відробити алгоритм дій під час повітряної тривоги, безпеку, що посторонніх не можна в школу запускати, в школу мають навіть батьки під час повітряної тривоги не мають права заходити. Вчора було рішення прийнято, що ми спільно із поліцією, з ДСНС робимо плани дії, якщо буде якась надзвичайна ситуація. Під час заходу присутні обговорили напрямки співпраці з рятувальниками та правоохоронними органами, органами самоврядування, органами батьківського самоврядування та всіма дотичними установами щодо забезпечення безпеки та комфорту всіх учасників освітнього процесу. Найголовніше, домовилися про створення безпечної інфраструктури на прилеглій до шкіл території та підготували новий стандарт оновленого предмету захисту країни. Буде перша медична допомога, складання дронів. Як було сказано, Сергієм Козаченко, він запропонував, написав програму з Києва, ну, передав її на Київ для затвердження, щоб йшли нові норми навчання і щоб вже навіть навчання, як кажеться, навчали учнів не лише як з воздушок стріляють, уже з мілкокаліберних, ну, і зброї, щоб можна було стріляти. Безпека освітнього середовища – загальнонаціональний пріоритет, наголосили під час зустрічі. Важливо, щоб безпека дітей стала не тільки питанням батьків, поліції чи окремої школи. Діти мають бути захищені від впливу вуличної моралі, будь-яких форм насильства, в тому числі домашнього. Також були представники, спеціаліст з освітнього середовища Мукачівської міської ради, на якій ми з нею ми разом поділилися досвідом роботи, різними питаннями, які ми можемо запозичити від Мукачівської міської ради і питання, які вони можуть запозичити від нас. Закарпатський митник став чемпіоном Європи з більярдного спорту. Нещодавно у місті Батумі відбувся перший чемпіонат Європи 2024 року «Вільна піраміда» з більярдного спорту серед чоловіків та жінок. У змаганнях взяли участь 104 спортсмени з 15 країн світу. Відтак у напруженій боротьбі п'єдестал чемпіонату Європи дістався українським представникам. Олег Галушко, який працює в закарпатській митниці, виборов почесне перше місце. Друге та третє місце взяли Андрій Родіонов, Владислав Єленич та Нікіта Гоменюк.
Що ж, таким побачили цей день мої колеги. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і традиційно побачимось на телеканалі «М-Студіо». Бувайте!